Знаєте, коли тут скакав один молодий талановитий прихильник, то я згадав, знаєте, слова «хто не скаче, той москаль». Так? Дякую тобі, дякую. Можна виражати емоції, можна скакати, дійсно якось виплеснути це, тому що ми це все тримаємо всередині. Дійсно, нам від цього дуже боляче. Ми не можемо дивитись те, що відбувається. І якщо ми тут трошки покричимо і поскачемо, нічого від того не буде. Нам від цього трошки стане легше, а ще легше стане, якщо ми допоможемо фінансовим. Дійсно, там потребують люди нашої допомоги. І ми це можемо, дійсно, ми це можемо зробити. Ще одна пісня від Насті, від Стейсі. Пісня називається «Заспіваймо пісню за Україну». Тому ми можемо з вами зразу тут разом заспівати, якщо давай. Ви знаєте слова. Якщо не знаємо, то згадаємо. Давайте співати, тому що українська мелодія завжди з нами в серцях. Поїхали! Борітися.
Слава Україні! Слава нації! Україна! Ну що, друзі, дякую вам всім. Дякую, що вас не лякає дощ, не лякає те, що парковки по 20 доларів. Що ви тут і ви з нами. І завершення ми всі разом заспіваємо гімн України. І ще раз хочу вам сказати дякую. Приходьте ще, ми будемо це робити постійно, тому що наша справа не має завершення. До тих пір, поки не закінчиться війна. До перемоги! До перемоги!